таке волонтерство? Я думаю, волонтерство все-таки більше відбувається за покликом серця, оскільки людина, якщо не хоче комусь допомагати, вона цього не буде робити, правильно? Так. І коли вона робить це від щирого серця, то отримують насолоду всі навколо. Тому волонтерство – це від щирого серця. Волонтерство – це піар або поклик серця? Я вважаю, що волонтерство може бути тільки покликом серця, а інакше не потрібно цим займатися. Волонтерство – це добровольна діяльність. Волонтерство – це коло діяльності людей, які допомагають для покращення країни. Волонтерство – це піар або поклик серця? Хотілося б вірити, що це поклик серця, але я вважаю, що в наш сучасний світ цим займаються задля піару. Що таке волонтерство? Волонтерство – це таке явище, коли люди виконують якусь роботу за покликом душі. Ця робота не оплачена. Волонтерство – це піар або поклик душі? Волонтерство – це тільки поклик душі. Тільки поклик душі. Ну. Волонтерство – це безкорислива допомога людям. Ласко, що, на вашу думку, є волонтерство? Для мене волонтерство – це поклик серця, за яким людина допомагає іншим, які потребують допомоги. Могли би ви сказати три слова, які би ви охарактеризували з волонтерством? Це милосердя, по-перше. Друге – небайдужість. Третє – як поклик серця зробити для людей, які потребують цього, щось добре. Дякую. Волонтерство – це добровільна згода на великий спектр робіт без оплати. Скажіть, будь ласка, три слова, якими б ви охарактеризували волонтерство. Допомога, віддача і милосердя. Дякую. Волонтерство – це піар або поклик серця? Це залежить від людини, а точніше від характеру намірів. В наш час велика частина людства вважає це піаром, шукає в цьому користь або вигоду для себе, а не для людини, яка потребує цього. Але насамперед це шанс врятувати життя багатьом людям і тваринам. Я вважаю, що потрібно допомагати чим можна, адже потім вам усе повернеться бумерангом. Тому, звичайно, це пошук серця. Що таке волонтерство? На мою думку, волонтерство – це матеріальна та духовна допомога тим, хто в ній потребується. Як ти вважаєш, волонтерство – це поклик серця або просто піар? На мою думку, все ж таки це поклик серця. Що таке волонтерство? Волонтерство – це коли люди підтримують один одного морально або фізично. А як ти вважаєш, волонтерство – це поклик серця або просто піар? Я вважаю, що це поклик серця, тому що коли людина відчуває, що комусь потрібна допомога, у нас дуже добрі люди, вони обов'язково відгукнуться і допоможуть тим, хто це потребує. Що таке волонтерство? Волонтерство – це коли люди допомагають один одному та рятують життя інших. Як ти вважаєш, волонтерство – це поклик серця або просто піар? Звісно, це поклик серця. Що таке волонтерство? На мою думку, волонтерство – це віддача крихітки себе заради інших. Волонтерство – це піар або поклик серця? На мою думку, волонтерство – це стиль життя.